В ефірі програми «Віддзеркалення». Я, Філіп Дикань, щиро радий вітати всіх вас. Від сьогодні, 3 червня, понеділка, у Харківському метрополітені та одночасно Харківському літературному музеї розпочався проєкт, який називається «Потяг української ідентичності». Ось яким чином ось так от співвідноситься метрополітен з одного боку, а з іншого Харківський елітмузей, ми поговоримо сьогодні з гостями ефіру. Це Яна Гринько, співробітниця музею Голодомору Київ. Пане Яно, я вас радий вітати. Добрий день. І Тетяна Полопчук, співробітниця відповідно Харківського літературного музею. Пане Тетяно, як завжди, радий вас вітати. Отже, акція, яка розпочинається і в метро, в метрополітені, і в музеї. Що таке і чому саме, як можна, в принципі, розповісти, а я так розумію, що це розповідь про українську ідентичність в метрополітені. Що це буде таке? Хто розпочне? Очевидно, я. Будь ласка. З сьогоднішнього дня в метрополітені міста Харкова ми запустили проєкт, який має назву «Потяг української ідентичності». Історія цього проєкту починається з листопада 2018 року, коли ми це вперше зробили в Київському метрополітені, приурочуючи цей проєкт 85-м роковинам жертв Голодомору. Наступним нашим пунктом зупинкою було метро міста Дніпра, і зараз ми добралися до Харкова. Мешканці і гості міста можуть ознайомитися з постерами проєкту, які розміщені у вагонах і у вестибюлях метро. На жаль, не було можливості повністю взяти потяг, і тому будьте пильними, один постер на один вагон. Хто бажає повну серію постерів, їх 22, подивитися, почитати, приходьте до Харківського літературного музею. Там проєкт працюватиме до 12 червня. І там музей, так розумію, постери будуть вже більшого розміру, так? Так, так. В музеї постери більшого формату, і вони всі разом зібрані, м'яко кажучи. В Харкові, в принципі, звикли до подобних акцій. У нас є акція, присвячена чорнобильцям, є акція воїнам, бійцям, які воювали в Афганістані. Нещодавно, дякувати Богу, я дуже радий, з'явилися постери, присвячені хлопцям, які воювали в АТО. Я тільки не пам'ятаю, загиблим чи взагалі тим, хто пройшов. Це давно час було зробити і зроблено. І ось тепер акція, яка присвячена саме українській ідентичності, але не тільки. Враховуючи, що ви представляєте музей Голодомору, то це пов'язано, я так розумію. Так, да, це пов'язано. Коли ми створювали цей проєкт, ми розуміли, ми хотіли, як все почалось, ми хотіли цю історію розповісти максимальній кількості людей. Саме тому метрополітен, до речі. Так, і тому ми обрали, власне, метрополітен, тому що щодня цим видом транспорту користується дуже-дуже багато людей. І ми обрали формат короткий текст, легка мова, доступна мова. І врахували той фактор, що метро знаходиться під землею, і це не має бути відверта жорстока історія, яка вона є, але ми підводимо пасажира до цієї історії. Тобто ми розповідаємо про Україну напередодні Голодомору. А точніше, ми розповідаємо про предмети, явища, події конкретних людей, які своїм життям, своєю діяльністю формують нашу ідентичність, українську ідентичність. Тобто це набір подій людей, які роблять українську націю, власне, українською. І це відрізняє нас від інших націй. Давайте тоді конкретніше, це дуже цікава тема. Що у нас було до ось цих жахливих подій і що перестало бути, будемо так казати? Чого ми не позбавились, чого у нас немає? Саме через це, через геноцид. Концепцію проєкту лягла концепція геноциду від Рафаеля Лемкіна, автора поняття «геноцид», який говорив, що
Радянський геноцид в Україні є класичним прикладом геноциду, і він цей план винищення української нації мав 4 вістря атаки. Перше – це знищення національної інтелігенції, друге – це знищення національної церкви, ліквідація УАПЦ, третє – це вбивство носіїв національної мови, традицій, культури. Це українське селянство, голод 32-33, як сьогодні ми знаємо, акт геноциду Голодомор. І четверта – фрагментація населення. І тому проєкт має таке направлення, як ми зачіпаємо суспільне побутове життя, говоримо про українське весілля, от, до прикладу. Так? Коли в українській традиції, яка складалася віками до Голодомору, до початку ХХ століття, українське весілля було, тривало 7 днів, і це було величезною подією, і це була велика система обрядів. Після Голодомору ця система обрядів майже зникла, і люди не мали можливості так уже їх святкувати, і багато в чому вони стикалися з заборонами і з нав'язаними новими обрядами від радянської влади. І весілля просто дійшло до 2 днів, які часто називали сходинами, коли люди просто сходились, і це не було великою подією в їхньому житті. Ну, можна, мабуть, сказати, що якось традиції українського весілля, мабуть, знівелювалися, да, стали такими, я навіть не знаю, як слово, ну, не те, що звичайними, дуже-дуже спрощеними, так? Коли, ну, просто перевертилося в якусь п'янку, скажімо, так, гулянку. Ви чули цей вислів, як шароварщина, коли нашу культуру зашароварили, грубо кажучи. Це саме стосується і українського строю, одягу національного. Коли сьогодні, не сьогодні, але протягом радянського періоду, і ми це сьогодні можемо часто зустріти, її звели тільки до шароварів і однотипної вишиванки, і все. Хоча і гопак на додачу. Так, так. Хоча насправді український одяг, він мав так само дуже великий набір, і сама техніка вишивання, оздоблення, вона не тільки формувала українську ідентичність в цілому, а ідентичність навіть різних регіонів України. І по, наприклад, вишивці можна було визначити, хто з якого регіону – Полтавщини, там, Сумщини чи іншого. А от у вас на цих пострах, до речі, якось представлені ці відмінності регіональні чи ні? Чи це загальноукраїнська така… Ні, ми так детально не йшли, бо в нас не було скільки масштабу, грубо кажучи. Бо ми, як я згадувала Ленкіна, так ми ще брали українську інтелігенцію. Ми говорили про українську мову, її розвиток на початку ХХ століття. Ми говорили про національну школу, про кіно, українське кіно 20-х років, театр, літературу. І тут також є важливим фактором, навколо Голодомору дуже багато різних міфів, і вони поширюються, а не дуже багато людей хоче читати історичні наукові книги. А що ви маєте на увазі, які саме міфи? Наприклад, міф про те, що більшовики дали писемність українцям. Наприклад, всеукраїнська національна школа, створена 1917 року, вона мала свої філії по всій території України, по всіх губерніях, і розробляла систему національної освіти, яка орієнтувалася на європейські зразки. І, по суті, більшовики, коли окупували територію України, вони її не ліквідовували на початку. Вони потім створили їй альтернативу, але національний зміст замінили на радянський зміст. І, наприклад, коли ми говоримо про період українізації, політику українізації, то також цікавий момент, що по факту українізація почалась за Української Народної Республіки. І у більшовиків просто не було іншого виходу, як завоювати це населення, як просто піти на компроміс.
і не більшовики створили українську націю. Причому більшовики не відразу зовсім почали українізацію. Вони, звичайно, спочатку хотіли це все просто за борт, так би мовити, викинути, бо коли більшовики завойовували, ну, принаймні, ось ці території, сходу України, та й не тільки, звичайно, сходу, да, ось Україна чи українець було рівнозначно петлюрівцю. Ну, тобто тому ворогу, класовому ворогу. Так. А потім схаменулося, зрозуміло, що ага, тут треба все ж таки дати трішки так. Ну, бо три хвилі свободи. Окупації навчили їх, що так просто не візьмеш цю територію. Так, так, так. І, наприклад, дуже важливий міф – це апологети Радянського Союзу, часто я чую, говорять про те, що Сталін дав індустріалізацію, трактори, заводи, фабрики. Ну, це стандартна така формулювання. І ми так мало знаємо про нашу історію, що ми не знаємо, наприклад, Українбанк. Це кооперативна система, яка допомагала залучати інвестиції до України, також допомагала закуповувати за кордоном сільськогосподарську техніку. Це просто нівелює той міф про те, що колгоспи створювалися з метою, щоб було зручніше вести сільське господарство. Українці і без Радянського Союзу могли вести сільське господарство, могли будувати фабрики, могли будувати заводи, атомні електростанції і тому подібне. Ну, як спрощено, але дуже вірно часто кажуть в народі, просто вибили хазяїна з села. Тому і саме колхози вибили хазяїна, звичайно. Ну, більшовицька влада через колгоспи. Так, саме так. Дуже хочеться, пані Тетяно, вас підключити до розмови, звичайно, хоча ми ще повернемося до спільного діалогу. Ну, літературний музей – це відомо всім, я думаю, харків'янам, принаймні тим, хто стежить за культурними, і не тільки культурними подіями, завжди підтримує і приймає участь, і сам генерує усілякі цікаві, незвичні такі акції. Чому цього разу літмузей, в принципі, ну, в основі, може помиляюсь, але в основі, здається, все ж таки займається 20-ми роками, а Харків 20-х років – це дуже така тема щодо Голодомору, ну, взаємопов'язана, звичайно, але, скоріше, мабуть, із знаком мінус. Ну, Голодомор, він, в принципі, зі знаком мінус. Ну, звичайно. Тому що це така тема, це дуже важка, це наша тяжка історія. А чому цей проєкт? Ну, ми підключились ще, коли він готувався, тому що, ну, хто краще за нас розкаже про літературу 20-х років? І, звісно, що ми з колегами працювали над тим постером, який розповідає про літературу 20-х років. А так там є, до речі, такий постер, так? Так, так. Угу. Так, є про літературу, є про кардіохірургію, є про гроші, про фінанси, є про спорт, є там дуже багато постерів, вони надзвичайні всі, і вони створюють от таку загальну картинку, знаєте, от загальний контекст. Uh-huh. А тому що якою була література 20-х, без того, що відбувалось навколо, все одно, ну, це будуть такі фрагментарні знання, якщо ти не бачиш всього контексту. І, звісно, що для нас, для музею, важливий цей проєкт тим, що, ну, ми, по суті, займаємося сьогодні тим самим, що і музей Голодомору. Ми вже говорили сьогодні про те, що цифри та репресованих, ця статистика, вона лякає, справді лякає ці величезні цифри. Так само історії, конкретні історії конкретних людей, живих людей, які пережили весь цей жах. Чи то знамениті письменники, чи звичайні селяни, які були поставлені в такі нелюдські умови. Ми збираємо ці історії, ми їх вивчаємо. І це так само, ми переживаємо, співпереживаємо, це так само жахливо. І сьогодні ми вже на етапі осмислення того, а та нематеріальна культура. Та? Тобто фізичне знищення, так, ми вже якось собі це, можливо, в свою картину світу якось це вже вставили, в ці страшні події. Але що ми втратили з тими людьми, з усіма тими людьми, які пішли? І от ми говорили про обряд весілля. Я не знаю, чи був би тривав би він сьогодні 7 днів, так як він тривав тоді, але ми цього і не дізнаємось, як би він трансформувався сьогодні, що би ми сьогодні мали, ми цього і не дізнаємось, тому що всі ці процеси були насильницьки перервані. Як в літературі 20-х років, які поставили амбітну мету позбутись провінційності, як в науці, як в освіті, якою б була наша національна освіта, якби не те, що нам запропонували.
запропонувала та система, яку запропонувала радянська влада, яку ми до сьогодні подолати не можемо. Вже 30 років незалежні, так майже, але ми до сьогодні цю систему не можемо подолати. Ми не знаємо, що би було, якби це розвивалось природнім шляхом, якою би була сьогодні Україна. І, власне, от такі проекти, це, знаєте, спроба порахувати елементарно, подивитися, що ми втратили. Та, які, з якими втратами жило українське суспільство, ми, українці, і чи заповнились ці втрати, і чим вони заповнились? Наскільки ми сьогодні деформовані? А от, до речі, це дуже цікаве питання. Чим вони заповнилися, на вашу думку? Чим заповнилось українське весілля? Чим заповнилась українська література? Ми маємо довгі роки соціалістичного реалізму, так. І цей спротив постійний. Пустощі, мабуть, не може бути, щось завжди чимось заповнюється, затікає, але, на жаль, не щось. тим, чим хотілося б, і головне, що могло би бути на цьому місці. А тут цікаве, до речі, питання. Ось ви згадали письменників 20-х років, але знов-таки багато в чому, ну, як мені здається, вони все ж таки постали завдяки радянській владі. Ну, так сталося вже. Вони часто вийшли з її... Я би не говорила, що саме з радянської влади, а соціалістичних ідей, з лівих ідей. Я неправильно сказав, так. Дійсно. Ну, і комуністичних багато так, в чому. Так. Це було більшовицьких так, тоді. Так. Угу. А це було дуже популярно в той час. Ліві ідеї, вони були страшенно популярні. І ці письменники, так, вони були, в основному, вони були лівими. Чому вони прийняли радянську владу? Тому що вони думали, що мислять в одному полі. Але якщо ті українські митці, які сюди приїхали, говорили про певну самостійність української культури, говорили про те, що українська культура отримала шанс перестати бути колоніальною культурою, а може бути, справді, Харків може бути центром, культурним центром. І такі були, ну, надзвичайні амбіції цих письменників, цих поетів, цих художників, музикантів, театралів, які сюди приїхали. І справді, от за 10 років вони створили неймовірне середовище. Я не знаю, як би далі розвивалось це середовище, які би шедеври ми сьогодні мали, тому що, з одного боку, революція, так, вона була шалена таким сплеском. Вони були захоплені цими ідеями, так, веселящі ідеї комунізму. Вони горіли цим. А з іншого боку, вони хотіли побудувати свою загірну комуну, прекрасне суспільство з рівними можливостями. Тільки навряд чи вони думали про таку уніфікацію, про те, що потім стало соціалістичним реалізмом, ну і, в принципі, цією генеральною лінією партії. Ну, взагалі, дійсно, мало хто тоді думав, а тим більше хотів того, що радянська влада ось таким катком пройшлась по всьому спектрі життя, не тільки України. Так, ми говорили про те, що знищили нашу суб'єктність, по суті. Тоді нас всіх перетворювали на об'єкти. Ну, не про це була українська література початку 20-х років. Тут така ситуація, виходить, ми, як би це так не звучало, знаєте, дикувато, може, ми не ті українці, якими могли би бути, як результат, так? З нас із наших батьків і дідів хотіли створити ось ту саму радянську людину. І багато в чому, на жаль, це дійсно вийшло. Ну, то така вже справа. Вже не знаємо. Ми не займаємось як бетологією, але принаймні знати те, що ми втратили, мені здається, що надзвичайно важливо. Mm-hmm. Щоб не було якихось ілюзій щодо того, що нам хто дав. Так. Я розумію, що ось ці постери, плакати, звичайно, кинуться в очі людей, які будуть у вагонах метро, але я пропоную показати, щоб і можна навіть прокоментувати. А вони будуть як сторінки ось ці, чи так, як малюнки? Вони як сторінки. Саме як сторінка. Так, з текстом. Так. Текст внизу. Це, до речі, письменники, так? Так, це якраз у Вабліте у нас представлено. Угу. Хто там, що ще є? У нас є національна школа. Українська церква Липківського, святай обряди. Ось на ту камеру можна, яка напроти вас показати. Таня дуже влучно сказала про те, що коли ми говоримо про геноцид української нації, це великі масштаби втрат, це мільйони людей. І ми тут задумуємося про те, ким були ці люди, що вони знали, що вони вміли, які традиції вони зберігали. І ми також розуміємо, що разом із цими людьми померла частина наших цих традицій і обрядів. Бо, наприклад, під час Голодомору у людей не було можливості робити різдвяний стіл чи робити Пасху, випікати Пасху і тому подібне. І очевидно, що дещо ми втратили
через цей геноцид. Ну, найголовніше, мабуть, те, що у людей відбили, на жаль, охоту, по-перше, працювати взагалі, по-друге, до землі. Людина перестала розуміти землю, як то було до більшовицького перевороту. Ну і, по-друге, взагалі людину, на жаль, лишили бажання самостійно якось своє життя, да? Вправляти, от, будемо так казати. Власне, сьогодні, мені здається, оці наслідки, коли нам пропонують вже сьогодні і ОСББ, і об'єднані територіальні громади. Я сподіваюся, що ми все ж таки десь там наша пам'ять прокинеться, да, і ми повернемось до того, що ми це вміємо, ми це можемо, десь там якісь там вміння наші такі пробудяться і прокинуться. Ну, в принципі, тому, навіть нещодавня історія показала, що ми, дякувати Богу, відрізняємося від наших сусідів насамперед. Так. Щось таке затрималось в нашій пам'яті все ж таки. Так. Ви знаєте, я не можу не спитати вас, Яно, ось про що. А коли ви започатковували тільки цей проєкт, коли розміщували ці постери в київському метро, як до цього ставилися люди? Завжди сприймали це чи ні? Це був один потяг. Все, що я можу судити, ми можемо судити, як до цього ставилися люди, це про ті відгуки, які ми знаходили в Інстаграмі і на Фейсбук, і хто постив і бачив логотип «Меморіал жертв Голодомору», тегли нас, і так ми розуміли. Це були позитивні відгуки. А коли закінчився проєкт, ми мали, власне, самі піти і демонтувати, грубо кажучи, здерти ці постери. І я хочу сказати, що я чомусь очікувала якісь позначки, якісь розмальовки, так, жодного постера не було пошкоджено. Отакою, як добре це. Це, звичайно, приємно вразило. Дуже, дійсно, дуже приємно. А щодо потягів, у Києві один, а у нас скільки у Харкові з постерами будуть? Система така, що так. Один постер в кожен вагон. І ви всі вагони заповнили? Ну, департамент інфраструктури нам запропонував такий варіант, ми погодилися. Ну, добре, що в кожному вагоні, шкода дійсно, що один постер на вагон. Не комплексно. Там, як мінімум, скільки там? 4, здається? Ми QR-коди вставляли, тому, я думаю, може... І QR-коди також є. На постерах, які в вагонах. Ми просто почали думати про те, що якщо вони будуть розпорошені, то людям треба буде якось знайти ниточки, де це подивитися повністю. З іншого боку, це майже місяць буде тривати, правильно? Так, до кінця червня. І ми будемо сподіватися, що люди будуть заходити в різні вагони і зможуть подивитися всю серію. А музей, до речі, великий постер до якого? До 12-го. Музей до 12-го, метро до кінця червня. Так, у нас ми теж створили такий, можна сказати, вагон, і там всі постери зібрані великі. Так, ми прийняли рішення переформатувати такий формат виставки, ці постери, тому що ідея дуже гарно пішла в маси, як то кажуть. І наш музей вже другий рік поспіль передає виставки на експонування до різних музеїв України, як і в міста, так і в райони, в області. Бо ми хочемо, щоб історію Голодомору знали всюди. І по Харківській області також ця виставка поїде, так? Так. Тобто після закінчення проєкту? Так, я думаю, що в якийсь із обласних музеїв вона потрапить, і там люди зможуть з нею ознайомитись. Поки ще невідомо, куди саме, так? Ну, ми 12 червня її передаємо, вже віддаємо вона у нас до 12-го, і далі ми так сподіваємося, що в обласних музеях почне з музеїв, а восени, можливо, і в школах. Тобто є такі у обласної адміністрації от саме такі плани на цю виставку. І мені подобається, що саме в метро, тому що от метро – це те, що стосується кожного з нас. Ми спускаємось щоранку туди, і коли ти там бачиш щось, ти вже це сприймаєш як те, що стосується тебе, те, що тобі пропонують в метро. І тому от ці постери, я думаю, що взагалі подібні виставки в метро – це дуже перспективно, мені здається. Коли ми створювали проєкти і от прописували завдання нашого проєкту, я безпосередньо працювала над постером про Івана Піддубного. Я побачила, що в Росії вийшов фільм, сучасний фільм про Івана Піддубного як російського героя. І я почала про нього читати, і мене це здивувало, як вони приватизували собі нашого Івана Піддубного, який був 8 разів чемпіоном світу із важкої боротьби. І який, переїхавши на Кубань, в паспорті ручкою виправляв Піддубний на Піддубний, руський на українець.
І це мене наштовхнуло на те, що це ми з колегами разом обговорювали. І що таке геноцид? Геноцид – це коли є намір знищити групу людей – національну, расову, етнічну або релігійну. І якщо ми говоримо там про Голодомор, да, це був геноцид національної групи. Тобто існував намір повністю стерти українську національну групу як таку. І тут ми йдемо далі. Світ, який сьогодні існує, він формується завдяки різним людям, різним групам, різним народам, різним націям. І кожна нація приносить свій внесок в розвиток цього світу. В тій самій науці, культурі, традиціях, одягу, тобто в усьому, що нас оточує. І коли зникає якась нація, це насправді втрата для всього світу. І ми таким чином ми також хочемо, щоб кожен задумався про важкість, важкий ступінь такого злочину. І щоб в людей було розуміння, чому Україна засуджує сталінський режим, чому світ засуджує сталінський режим і його злочини. І разом з цим, говорячи, наприклад, про Піддубного, ми хотіли би, щоб кожен громадянин України більше знав про досягнення українців, української нації, про розвиток її, бо насправді він дуже шалений. Може, ми не всі так це знаємо, так? І пишався своєю країною, своїм народом і тим, що він належить до цієї нації. Ну, власне, так. У нас є свої традиції, які йдуть не від 91-го року. Тому що, навіть як би не називали там Україну якимось проєктом, да, там, це не те, що починається з 91-го року, справді. Хоча я знаю, що атрибуція багатьох от, в бібліотеках США, припустимо, от, українська історія, да, якщо атрибути з 91-го року. Угу. До цього це треба шукати в російській. Навіть київські стародруки треба шукати в каталозі за російською історією. Угу. А ви знаєте, от про те, що ви казали, пані Яно, мені буквально нещодавно на глаза потрапив вислів, на очі потрапив вислів Галини Акерман, це відома, ну, колись, можна сказати, російська публіцистка, вона давно-давно, вже з 84-го року живе у Франції, з багатьма провідними виданнями французькими, не тільки співробітничає. Вона сказала таке, що Україна одна з небагатьох країн, тобто, я думаю, що поруч тільки з країнами Балтії, хто поставив на одну дошку дві такі тоталітарні фігури – Гітлера і Сталіна. Ну, і взагалі два прояви тоталітаризму – нацизм і комунізм. А, на жаль, у нас ще поки що не розуміють цього. Як, мовляв, так, да? Якийсь там Гітлер, ну то зрозуміло, який там дійсно наказував, скажімо так, винищувати цілі народи конкретно, а в лапках наш, начебто наш Сталін чи Ленін, вони все ж таки, ну, не такі звірі. Ну, перепрошую, як це так, як це можливо, в принципі. Важливо доносити до людей те, що це дійсно абсолютно рівнозначні системи. Ви знаєте, у нас просто ніколи не мислять в категорії боротьба зла зі злом, так? У нас от боротьба, якщо є зло, то значить проти нього бореться добро апріорі. Чорне, світле і таке. Так, і тому, якщо Гітлер зло, значить всі, хто в опозиції, вони добро. І от таким чином, тобто, ну, не знаю, ніхто не дивиться на це так, що зіткнулись два зла між собою, а Україна опинилася якраз от на перехресті цього зіткнення. Ну, дивіться, якщо мені не зраджує пам'ять, то тільки в 2009 році був встановлений Європейський день пам'яті жертв нацизму і сталінізму. Це коли Європарламент прийняв 8 чи 9 роки, так-так. Так-так. Тобто до цього часу особливого засудження не було. І як багато хто із вчених, і в тому числі європейських, вони говорять про те, що світ чекає насправді на трибунал над радянським режимом. Да, так, є такий вислів, що і не у радянського режиму повинен бути свій Нюрнберг. Так. Це так. Правильно. Ну, на такій ноті ми з вами закінчимо програму. Я дуже дякую вам. Нагадаю, що можна я вас попрошу ось цей буклет. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли з Яною Гринько, співробітницею музею Голодомору з Києва, та Тетяною Пилипчук, яка працює у Харківському літмузеї, про проект, який називається «Потяг української ідентичності». Від сьогодні, 3 червня, ви зможете протягом цілого місяця бачити у вагонах Харківського метрополітену ось такі
постери, які нагадують і про Голодомор, і про ту ідентичність українську, яку ми загубили через радянський режим. Нехай це налаштує вас на якийсь роздум саме про це. Всього найкращого вам. Я з вами прощаюся. Бережіть себе.